І представлю задоволенням гурт, який має назву «Шабля Лайф». І у мене в гостях учасники цього гурту Володимир Гензер і Денис Боєв. Доброго вечора вам. Привіт. Ну, то відразу скажемо про те, що проект не так давно було створено. Так, зібралися ми буквально осінню 2013 року. От. Наразі записали одну пісеньку. Якщо так можна сказати, відзняли відео. В принципі, до цього відео і до цієї пісні в нас більш була така музика фрікова, скажімо так. Але враховуючи те, що зараз в країні коїться, Ми обов'язково зараз про це будемо говорити, але я дуже би хотів, щоб ми подивилися одразу це відео, яке от коли я побачив, воно мене дуже вразило. І воно має назву «Браття українці». Можливо, вже назва про щось говорить, але давайте подивимося фрагмент відеокліпу гурту «Шабля Лайф», який має назву «Браття українці». Любі мої діти, мила мамо і тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Єднаємося, браття, от відео, я не знаю, як вам, мені захотілося що зробити? Взяти шаблю, ну, йти воювати. Ну, дійсно, вона заводить. Володя, ти автор пісні, так? Ну, чи це спільно якось вийшло? Чесно кажучи, не мені останнім часом здається, що взагалі хто займається там тим, чим ми займаємося наразі, там чи картини пише, чи там вірші. Творчі люди, тобто. Так. То напевно, що це десь звідти все-таки енергетично. От. А ми як провідники, я рахую, що. А в тебе це перечуття у вас взагалі це перечуття було раніше до події, чи під час це сталося? Це сталося під час події. Ну, тобто, можна сказати, ну, іншими словами, що до осені ви не думали навіть, що таке може відбуватися з країною. Ви знаєте, я, в принципі, не хотів би зараз про це говорити, але скажу наразі пісню «Сидичу», яку ми, якщо дозволите, зіграємо. Ця пісня була написана 19 вересня. Тобто куплет і заспів. Потім вона була відложена, тому що я так собі подумав, що дуже серце. Ось. І, в принципі, була дописана вже після 20 лютого. Ну, в мене таке, ну, зараз ми заграють цю пісню. Взагалі, коли я почув, ну, такі от асоціації, чи можна назвати, ну, знову ж таки, заїждженим таким словом, український шансон. Ну, твій вокал на це, якби, трошки, ну, підштовхує до таких розмірковувань. Ви знаєте, ніхто нікому не забороняє так думати, в принципі, якщо хтось рахує, що це шансон. Хоча, наприклад, слово шансон, якщо брати це, ну, французьке слово, то в них шансон – це рахується абсолютно пісня і щось таке добре, душевне. У нас це все запілили ті люди, які зараз на нас нападають. І, в принципі, шансон рахується такими. Хоча я слухаю абсолютно. А чому б не може бути українською шансоном? І чому б не замінити навіть, ну, якісною музикою те, що грає у маршрутних таксі, як ми знаємо? Денисе, приєднуйтесь до розмови. Ну так, я думаю, по ходу. Як ви до шансону ставитесь українського, україномовного? Ну я не знаю, ну наразі поки що
Шансон в нас сприйняття трошки таке. Ми не мусимо ярлики вішати. Це ви граєте музику і все, так? Ні, я рахую, що ми граємо рок, ми рок-група. Сьогодні ми прийшли удвох з Денисом, оскільки якби наживо можна було зіграти, то ми зіграли в п'ятьох. Тобто ж у нас склад гурту – це барабани, традиційно бас, лідер гітара, Денис – скрипка, акордеон, труба, саксофон, це супермаестро, ну, особисто я – вокал, гітара. Гурт недавно створений і, по суті, наступного тижня відбудеться презентація його. Так, наступного тижня – це 21 числа в клубі «Outpub», який знаходиться буквально біля телеканалу «Інтер», але ми наразі будемо робити презентацію для преси, оскільки там маленький зал. І, напевно, там будуть знайомі, якщо хтось захоче, наприклад, сподобається. Це вулиця Дмитрівська, нагадую. Так, якщо сподобається, будь ласка, ми просимо 4 червня о 18.00, вулиця Новоконстантинівська, 1, ПАВ «Цех номер один», це буде, ми будемо відкривати телепрограму, яка буде називатися, робоча назва, «Музичний ліфт». Це проєкт, який створюється, я не хотів би там займатися рекламою, але цей проєкт буде створений для того, щоб всі гурти, там, наприклад, поети, всі, хто не може прорватися на наші канали, всі зможуть там приймати участь безпосередньо, там будуть дні. Ну, я думаю, що хто буде слідкувати за нашою сторінкою на Фейсбуці «Шабра Лайф», він обов'язково побачить дату цього концерту, якщо зараз не запам'ятає, або на Ютубі потім передивитись. Так що ласкаво просимо всіх, хто... Давайте, власне, зараз про ту пісню, яку ти казав, ви заграєте. Вона... Ну, я взагалі хотів дізнатися, програма у вас буде також патріотична, як і перша пісня? Ні, ми будемо грати, в принципі, декілька речей, там буде, напевно, десь 6 пісень, але вони будуть, в принципі, всі в такому форматі, щоб нас всі правильно зрозуміли, що дуже хотілося б, як то кажуть, поржати, поспівати, щось таке. Розслабитися. В принципі, так. Да. Але, я думаю, на сольному концерті ми все-таки це зіграємо, дуже, дуже хотілося, тому що ми цю програму ще ніде не грали. Ну, я думаю... Денис, два слова про пісню перед тим, як... Ти на скрипці граєш у гурті, до речі. Так, я в цій пісні граю на скрипці. Що можна сказати? А як називається пісня? «Синку, мій синку». «Синку, мій синку». Тоді прошу, ну, буквально зараз «Шабля Лайф», презентація якого відбудеться наступного тижня. Просто зараз ексклюзивно на телеканалі 112 Україна. Будь ласка. Мамо!
синку, де ж ти ходиш там по лісах, синку, мій синку, ти напевно мені не спав, синку, синку, десь там раз. Шабля лайф в лайф ефірі телеканалу 112 Україна. Прониклива пісня, написана 19 ще вересня, так, 2013 року. Володя, можна сказати, що гурт все-таки продовжувач традиції тих українських патріотичних пісень, які були колись у нас, от навіть українська повстанська армія тієї ж? Я думаю, що так. Ти якось, ну, вивчав цю тему, можливо, ну, переслуховував там ще. Перечитував. Я не скажу, що я там особисто переслуховував, перечитував, але я себе рахую українцем, оскільки вона мама українка, тато німець. Народився я в північному Казахстані, а виріс в Україні. Тому я все одно рахую українцем, і мені дуже подобається українська мова, українська поезія Шевченко, наприклад, ні для кого не секретом. Ну, якщо можна, от ми в приватній розмові, навіть перед ефіром, ти казав, що, ну, я бачу, що сильно вплинули на тебе події, і ти казав, що в тебе була можливість, ну, там, поїхати з України, а ти цього не зробив, ти залишився тут. Мене вона була, вона, в принципі, в мене є, але я не бачу себе там, оскільки я живу тут, мені тут все подобається, люди, традиції, музика. Абсолютно все влаштовує. Що надалі, взагалі, от після презентації проєкту, зрозуміло, концерти будуть. Я хочеться, ми поговоримо про все взагалі з артистами. Цікаво, от, ну, як складається взагалі гастрольна діяльність і таке інше. Я знаю, що не дуже гарно зараз, ну, добре з концертами, але бачив, що навіть на пісня «Браті українці» вона стала популярною і вже можна замовляти на рингтони. І, ну, Володя, як розповсюджується? Я рахую, що цю пісню, ця пісня повинна грати скрізь. Не заради піару, абсолютно. Як заклик до дії, можливо, так? Да? Так. Тому що, в принципі, всі ці події, ну, мені здається, не тільки на мене вплинули, вони вплинули на всіх. Тобі ж кожен день зранку до вечора або телеканал вмикаєш, перемикаєш, надоїло і чекаєш на те, щоб вже скоріше б це все закінчилось. Але воно не закінчиться, тому що по одній простій причині, якщо всі люди будуть про це думати і якось діяти. Або піснями, хто може там, не дай Боже, там зброю, але ви ж бачите, що на сході України робиться, буквально там вчора в Житомирі людей привозять, хоронять, розумієте, і якісь, вибачте на слові, упирі заради якихось там політичних своїх ідей, якихось коварних. Це тільки із-за цього. Воно давно вже все закінчилося. Це все тільки на політичній основі. Я так рахую. На жаль, останнє питання. Все-таки пісня може ще якось вплинути на ситуацію. У нас була сьогодні співачка, яка їздить, виступає, підтримує бойовий дух наших військових. Чи є у вас таке в планах? Я думаю, якщо нам запропонують поїхати кудись, ми поїдемо. Без виключення. Я, в принципі, служив в армії і не тільки на гітарі граю. Причому служив на українській мові, до речі, в Росії, ще в радянській армії. Літав на Ту-16-х повітряний стрілок-радист 3-го класу дальньої авіації. Ну от. Так що я їхні літаки знаю. Ясно. Патріотичний гурт «Шабля Лайф», всіх, для кого це була новинка, побачили. Тепер ви можете запрошувати на виступи, і кому цікаво, слідкуйте за інформацією в соціальних мережах. Дуже вам дякую.